Ух ты, снова я. Александр Криволапичный. Ребята, картины. Галерея имени Семирадского. Это картины Натальи Бендус-Петровская. «Поветренный замок» называется картина. Пойдем далее. Георгий. Картина. Картина Георгий. Здесь Венеция у Шаровки. Венеция у Шаровки. Это картина Натальи Бендус-Петровская. Идем далее. Майбутнє у минулому. Картина «Майбутнє у минулому». Так хуже буде. А так более-менее. Идем далее. Біля ялинки. Біля ёлки. Дети с игрушками. Идем далее. Возле камина. Или біля камы. Камину. Картина Бендус-Петровська Наталія. Йдемо далі. Пасхальна молитва. Или пасхальна молитва. Йдемо далі. Різдвяні жителі. Різдвяні жилети. Красива собачка. Рождественські жилети. Йдемо далі. Лижник. Смотри. Красиво, да? Картина «Лыжник». Идем дальше. Весенний дождь. Или весняный дождь. Идем дальше. Мопс. Красавец, да? Сюда рыбка. Червона риба у ставку. Или красная риба в озере. Шарпей. Собачка. Красиво, да? Да. Шпиц. Симпатичная собачка.
Смотрим. Фоксика сейчас. Фоксик. Это картины Бендус Петровны. Петровская Наталья. Корги. Картина была написана в 2019 році. Веселі горобці. Веселі вороб'ї. В 2015 була написана ця картина. Идем дальше. А здесь уже у нас картины Ольга Врублевска. Ольга Врублевска. Девчина. Картина Ольги Врублевской. Девочка. Як жива девочка. Очень-очень-очень красивая картина. Дальше. Девочка. Черный сфинкс. Рублевска Ольга. Базель. Собачка. Здесь собачка. Перед стрибком. Здесь зайчик. Динамический круг. Динамичный круг. Ольги Врублевской. Идем далее. Тут у нас Червона Галина Станіславна. Ну, біографію читати не будемо, бо це время займе. Це її картина. Зараз одійду далі. А то йду далі. Це її картини зараз будемо смотрети. Не знаю так. Сюда пойдем вверх. Картина называется «Перед грозой». Идем далее. Молчановский монастырь. Утивль. Молчановский монастырь. Картина была написана в 2018 році. Идем далі. Часник. Или чеснок. Картина была написана в 2014 році. Червона галина. Ганна, прошу пробачення. Червона Ганна. Червона Ганна. Тюльпани. Смотри. Тюльпани. Красивые. Идем далі. Наглядач саду. Да. Наглядач саду или охранник сада. Жук. Красавец, да? Як живой. Як живий жук. Тим дальше. Ехінацея. Пішли квіти. Цвіти ехінацея. Идем сюда дальше. Купола. Будівля. Картина була
написано в 2019 році. Маслом. Картина була написана маслом. Йдемо далі. Вид на вулицю. Там далі. Опівдні на річці Сейм. В обід на ріки Сейм. Турецький паром. Картина була написана в 2006 році. Стара лампа. Старая лампа. Старая лампа. Переходим сюда. Перчики. Перчики. Картина була написана в 2012 році. Маслом. І картини Ірини Кривцової. Ранок у місті. Утро в городі. Красиво, да, ребят? Ну, далі. День. Или день. Картина була написана в 2019 році маслом. Йдемо далі. Мальви. Етюд. Красиво, да? Мальви. Там дальше. Чорногорія. Картина була написана в 2020 році. Маслом. Сонячний день. День. Или сонячний день. Цвіти. Букет цветов. Картина была написана в 2020 році. Чугуєв. Покровський собор. Картина была написана в 2019 році. Кравцова Ірина, травень, весенній настрій, етюд, весеннє настроєння. Дальше. Дачні квіти, дачні цвіти. Картина була написана в 2018 році. Дальше. Лето в горах или лето в горах. Идем дальше. Тюльпаны. Картина была написана в 2020 році. Кравцова Ірина. Кравцова Ірина. Також Кравцова Ірина. Нарциси. Квітневі нарциси или майські нарциси. Утро. Утро. Так.
Дубки на вікні. Йдемо далі. Майський день. Травневий день. Ірина Кравцова. Орхідеї на нічному вікні. Орхідеї на нічному окні. Вечернє время. Вечір. Ірини Кравцової. Картина. Цвітковий. Цвіточний етюд. Ілі квітковий етюд. Картина була написана у 2020 році. Мій травень. Картина була написана у 2020 році. Мой май. Йдемо сюди далі. Теплий вечір. Карпати. Теплий вечір. Карпати. Йдемо далі. Валентина Алі. Валентина Олімпіюк Віннікова. У неї в основному цвіти. У неї квіти. Гладіолуси. Красавці. А от вона сама. Валентина Олімінюк Віннікова. Ну, біографію читати не будемо, це длинна історія. Букет цвітов. Іріси. Здесь тоже, по-моему, ірісы. Світлої весни. Вращаємося далі. Праздничний букет. Или святковий букет. Картина була написана у 2020 році. Маслом. Королівські іріси. Или королівські іріси. Картина була написана у 2020 році. Букет цвітов. Картина була написана у 2020 році. Натюрморт з лимоном. Картина була написана у 2019 році. Два букета. Картина була написана у 2020 році. Валентина Олемніюк Віннікова. Художник. Садові цвіти. Или садові квіти. Крокуси та апельсин. Можна не переводити, не перекладати крокуси. Красивий букет. Букет цвітов був написаний у 2020 році. Или 2020 год. Йдемо далі. Піоновий рай. Піони. Красавці піони, да? Йдемо далі. Вечірній натюрморт. Краски серпня.
Васильки и роза. И розы. Там ниже. Ирисы. Картина написана маслом. Картина написана маслом. Маслом. Букет пионов. Пион с листьями аира. Ну, здесь ирисы. Красавцы. Мне тоже очень нравятся темные ирисы. Здесь азалия и три лимона. Азалия и три лимона. Вот мы, ребята, и посмотрели картины галереи Семирадского. Я сейчас в выставочном зале один. Пришел заснять вам всю эту красоту. Ну все, ребятка, всем пока-пока. До скорого. С вами был Александр Криволап. Печенеги. Пока-пока, ребята.